Шкільні класи порожні, діти на карантині. Від минулого тижня вдома залишилися понад 35 тисяч учнів міських шкіл та більше як 12 тисяч дошкільнят. Однак тимчасові обмеження задля непоширення коронавірусу – не канікули. Відтак завдання школярі виконують дистанційно. Я викладаю в математичному 11 класі, і у них уроків на тиждень математики всього 9. Тому за карантин ми дуже сильно могли б відстати. Тому було прийнято рішення організувати дистанційне навчання в системі Google Classroom. Я планую призначити їм завдання, які вони мають виконувати письмово, також організувати онлайн-конференцію, де ми можемо обговорювати якісь питання, і також вони матимуть можливість звернутися на електронну пошту чи в Вайбері до мене особисто, якщо будуть потрібні якісь консультації. Зміни у навчальному процесі діти сприйняли з пересторогою. Вони дуже хвилюються, тому що всі були налаштовані на певний графік пробного ЗНО і офіційного ЗНО. А зараз діти хвилюються, як буде взагалі відбуватися вступна кампанія. Не сидітимуть без діла не лише 11-класники, але й решта гімназистів. В 10-х класах ми зупинились на профільних предметах. Тобто, якщо у нас профільні предмети – математика, англійська мова, то також ми вирішили, що принаймні організуємо навчання, тому що там багато годин, багато уроків з дітьми. Якщо говорити про учнів 5-9 класів, то тут ситуація набагато складніша, і організувати реальне, справжнє дистанційне навчання для всіх учнів, як на мене, немає такої можливості. Ось тому ми на наших сторінках в Фейсбуці, в офіційній сторінці гімназії розмістили по максимуму інформації про те, які є навчальні, розвивальні курси, на, наприклад, на EdAir, або, відповідно, інші платформи і програми, де є і відеоуроки, і навчальні матеріали, і кожен може, відповідно, освоювати і працювати. Щодо подачі заяв на вступ до гімназії, це радять робити онлайн. Заяви ми приймаємо до 31 травня включно. Ми також розмістили інформацію про це на наших електронних джерелах. Не потрібно приходити в школу, можна це все зробити шляхом надсилання на імейл. З приводу платних послуг, до прикладу, за додаткові уроки чи гуртки, в освітянському департаменті батькам радять не хвилюватися. Всі ці кошти будуть перераховані на наступний місяць. З департаменту також повідомили, що на час карантину прийом громадян з питань влаштування дітей у садочки та до перших класів призупинено. У разі потреби батьки можуть звертатися на електронну пошту. Усім педпрацівникам на період карантину гарантують збереження середньої заробітної плати. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини міста.